Спритніші за калькулятор. У столиці напередодні провели національну дитячу олімпіаду з ментальної арифметики. Це особлива методика обчислення, за допомогою якої можна рахувати в уяві тризначні числа за лічені секунди. Як талановиті діти змагалися за право представляти Україну на Всесвітній олімпіаді, розкаже Катерина Сривкова. Додавати та віднімати тризначні числа подумки за півтори секунди для цих дітей не проблема. Ольга приїхала з Молдови. Вона опановує ментальну арифметику лише 4 місяці. Сун цора логі ачел, шість маміка дикат єл, два. Одновременно з тим, що можеш читати, можеш почитати стих, станцювати ілі спіти. Щоб хорошо цьому навчитися, потрібно вполне хватає 30 минут в день. Ментальна арифметика – це особлива методика усної лічби. Вона поширена у 60 країнах світу, а в Японії та Китаї навіть є частиною шкільної програми. В Україні наразі у двох столичних школах її викладають як експериментально. Навчання ментальної арифметики розпочинається от з таких спеціальних рахівниць «Абакус». Спочатку діти рахують на них, а потім поступово вчаться обходитися без рахівниць і робити обчислення про себе. Треба вивчити цифри, на яких, з якими можна плюсувати і віднімати. А потім вже і робити самі вирази. А потім, коли навчишся робити на абакусу, можна вже переходити на уявні абакуси. Отак можна рахувати швидше, чим калькулятор. Опанувати методику може кожна дитина, наголошують учителі. Однозначно для всіх було б бажання і наснага тренуватися. І все обов'язково виходить. Це розвиває їх мозок в цілому, завдяки чому в школі вони в загальному набагато краще вчаться, стають більш концентрованими, уважними і результативними. Результати від таких занять швидко помічають і рідні. Міша у нас став дуже відповідальним, і у нього розвивається мислення. Він став по-другому думати, він совершенно по-другому сочетає все, що приходить йому в голову. Національну олімпіаду проводять вже втретє. Цьогоріч у мистецтві усної лічби змагалися 550 юних учасників. Найкраще представлятимуть Україну на світовій олімпіаді. Ми виберемо 30 найкращих дітей і всією збірною поїдемо представляти нашу країну. І в цьому році ми маємо величезну таку амбіцію забрати всі кубки. І я впевнена, що у наших дітей це все вийде. Міжнародна олімпіада відбудеться наприкінці червня у Туреччині. Катерина Сривкова, Василь Мановщиков, новини телеканал Інтер.